нас сьогодні мало, але це нас не зупинить. Отже, минулого разу я обіцяв, що розкажу, як особи відробу використовуються для розв'язання лінійних діофантових рівнянь. Ми з цього і почнемо, мабуть. Є в нас рівняння x плюс b дорівнює c, а b – це цілі числа. І ми одразу собі поставимо умову, що a і b взаємно прості. Так, якщо вони не взаємно прості, треба перевіряти, чи ділиться це на цей дільник, а якщо ділиться, поділити. Так? От, в такому випадку рівняння завжди має розв'язок. Більш того, ми там десь на лекції якимось чином показували, що якщо у вас є x0, y0 – це якийсь розв'язок, то усі інші розв'язки, так, щоб знову не переплутати, можна буде знайти через цей єдин. Так, перебираючи всі можливі значення, так? Які є цілого. Питання було в тому, як знайти оцей найперший базовий, так мовити, розв'язок. Ми це робили за допомогою розширеного алгоритму Євкліда. Але ніщо не заважає нам поступити так, як мій божественний предок Леонард Ойлер, який запропонував шукати його за допомогою ланцюгових дробів. Ну, власне. Значить, що нам каже? Якщо ви розглянете число альфа, яке дорівнює а поділене на b, це раціональне число, тому що а і b в нас цілі, і тому його можна розкласти у ланцюговий дріб. І цей ланцюговий дріб, будемо його позначати через літери d, щоб не плутати, він буде скінченним. Ага. Значить, якщо ми будемо тепер розглядати підхідні дроби, то дріб дельта n, він буде точнісінько співпадати з числом альфа. Так? Іншими словами, можна записати, що тут pn phi n, це буде a поділено на p. От. Але окрім цього, можемо розглянути попередній дріб. Дельта n мінус 1. Його чисельник і знаменник. Тому що для цих двох сусідніх підхідних дробів ми довели дуже гарну властивість. А саме ми знаємо, що pn на qn мінус 1 мінус qn на pn мінус 1 дорівнює мінус одиниця в степені. Але ж Pn це в нас A, а Qn це в нас B. Тому я можу записати, що це буде A на Qn мінус 1, мінус B на Pn мінус 1, дорівнює мінус 1 в степені A. Тепер, якщо це рівняння ми спочатку домножимо на мінус 1 в степені n, а потім на c, то в нас вийде, що a помножити на мінус 1 в степені n на qn мінус 1 на c, плюс оцей мінус я заганю в мінус 1 в степені. І буде у вас тут b на мінус 1 в степені n плюс 1, на p n мінус 1 і знову таки на c, дорівнює це. Все, ми знайшли розв'язок. Ось ця штука, це в нас буде x нульова, а ось ця штука, це в нас буде y нульова. Якщо z
зануритись в цю штуку більш глибоко, ну, можна побачити, що за складністю цей метод, він такий самий, як метод, ну, метод на основі лемми без у. Тому що, щоб знайти ці x0, y0, нам треба порахувати n-й підхідний тип, n-1 підхідний тип, так? А щоб побудувати підхідні дроби, нам треба, власне, оце число розкласти в ланцюговий дріб. А ця процедура фактично зводиться до алгоритму Евкліда. Тому, в принципі, це щось на тому ж самому рівні за складністю. Але це як метод знаходження може бути більш приємним. Давайте щось. Давайте розв'яжемо щось таке. Чому би ні, так? Да? Починаємо з числа альфа. Число альфа, це у нас буде 4 сьомих. Ну і чесно, його розкладаємо в ланцюговий дріб. Так, на що це буде 0 плюс 1 поділити на 7 четвертих. 7 на 4 це буде 1 плюс 3 четвертих, значить 1 поділити на 4 третіх. 4 третіх це буде 1 плюс 1 третя. І на цьому побудова завершується. Так, ми бачимо, що наша альфа і дельта t це буде дріб видом 0, 1, 1, 3. N у нас при цьому дорівнює 4. От. Значить, беремо попередній підхідний дріб. Ну, в принципі, його в загальному випадку бажано рахувати рекурсією, ну, за елементами. Але у нас маленький дріб, тому можна собі дозволити рахувати його в лона. Це буде 0 плюс 1 поділити на 1 плюс 1 поділити на 1. І це виходить просто банально 1 друга. Це у нас якраз pn-1 на qn-1. Ну і все. Значить, звідси ми маємо стартовий розв'язок. x0. Значить, дивимось тут, та, це мінус 1 в степені n на q, n мінус 1 на c. Значить, це буде мінус 1 в степені 4. q, n мінус 1 дорівнює 2. c дорівнює 13. Виходить 13. Що беремо тепер y, 0. Це мінус 1 в степені n плюс 1. На p n мінус 1. Так, а чого в мене 2 помножити на 13? Це 12. Ай, поводи. Так. А отут якраз це буде мінус 1 в степені 5 на 1 і на 13. Так, і ось це буде мінус 13. Ну, можна підставити, перевірити, так. 4 на 26 – це 8 на 13, мінус 7 на 13 – це 13. Збігається. От. Ну от. Насправді, не так, що дуже складно. Знову таки, все впирається у ось цю дуже важливу властивість. Ось сюди вилізаємо. От. Так. Ну, власне, це про лінійні діофантові рівняння мені більше нічого сказати, так? От, треба вже переходити до нелінійних. Але до цього у нас ще буде певний шлях. Так, тут зробимо паузу.